Одно життя, стояти на смерть за землю. І ті люди добрі на пенсію. І ті добрі. Ті добрі. Землю. Покайте землю. Покайте землю. Зараз демократичний ляд з майданцями проводимо акцію з метою зустріти Катеша Віктора Януковича, який вчора вперше почав знову прикривати собі дорогу для проїзду. Раніше це боявся робити під час революції, а вчора вирішив цю ганебну звичку повернути. Тому ми хочемо нагадати йому, що ситуація в країні змінилася, саме в Києві. І не він господар країни, а український народ. Саме тому зараз ми пішли сказати йому ні за затором Януковича. Влада – це народ.